Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Війна всіх розставляє на свої місця. Черга дійшла і до колишнього лідера забороненої нині партії «Опозиційна платформа за життя» Юрія Бойка. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов підтвердив, що народний депутат України Юрій Бойко перебуває зараз на курорті в Чехії. Данілов зазначив, що нардепи Нестор Шуфрич і Юрій Бойко є заручниками свого вибору. Вони свідомо обрали РФ як країну, яка є їх партнером. Проте за цей вибір їм рано чи пізно треба буде відповідати. Там, де Вілкул, голова ОДА Кривого Рогу, зараз там гаряче. Це позиція? Позиція. А де там воду в Чехії п'ють, де Бойко зараз? У Карлових Варах? Це позиція. Якби він би зараз був на місці Вілкула, тоді це так само була б позиція. Війна багатьох розставляє на свої місця, сказав він, наголосив Данілов під час телемарафону. Також Данілов запевнив, що наша розвідка добре працює, натякнувши на те, що серед нардепів і мерів є зрадники. Багато прізвищ ми не знаємо, тих, з ким відпрацювала наша розвідка, але ці імена будуть відомі пізніше. Данілов заявив, що всі винні відсторонені від роботи, у Раді працюють лише справжні депутати. Це були не лише народні депутати, а й мери. Прізвища цих людей оголошували на екранах. Але щоб дізнатися більше, треба трохи почекати, каже Данілов, в ефірі одного з телеканалів. До тих людей, які зараз працюють у Раді, питань немає. Це стосується колишніх нардепів. Також стало відомо й про зрадників, які готували переворот в Україні. Контррозвідка СБУ викрила організаторів перевороту на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До суду передали обвинувачувальний акт щодо двох людей, яких підозрюють в організації силового перевороту в координації зі спецслужбами країни-агресора Росії, повідомляє СБУ. За даними слідства, вони працювали з росіянами і деякими членами ГО «Український вибір», народного депутата від забороненої ОПЗЖ Віктора Медведчука 2019 року. Підозрювані спілкувалися з приймальною Владислава Суркова, який тоді був помічником російського диктатора Володимира Путіна. У СБУ заявили, що під час окупації Криму та вторгнення Росії в Донецьку і Луганську області підозрювані співпрацювали з проектами Медведчука та обговорювали план створення союзної держави Росії, Білорусі та України, але не дочекалися від політика фінансування та почали діяти окремо. Гроші пообіцяв представник Росії зі зв'язками у спецслужбах та уряді країни-агресора. За інформацією СБУ, фігуранти справи спланували проведення так званих національних зборів, кошторис проведення 9,7 мільйонів доларів, під час якого їхні поплічники та учасники підконтрольних організацій мали з Києва оголосити про усунення президента, розпуск парламенту та уряду. Один зі співучасників, упійманий при спробі вербувати представників силових структур, вже засуджений. На момент початку повномасштабного вторгнення зловмисники так і не отримали повного обсягу обіцяного фінансування. Ймовірно, причиною є розкрадання коштів, виділених на підривну діяльність в Україні, з чим пов'язана низка гучних відставок у російському уряді та силових структурах, додали в СБУ. Слідство встановило, що під час боїв під Києвом організатори вирішили змінити план перевороту на створення так званих народних республік у західних областях, оскільки не сумнівалися у швидкому захопленні сходу, півночі та півдня України. Під час обшуку у них знайшли кошториси і списки учасників фейкових структур, які планувалося створити, маніфести та списки необхідної зброї і техніки. Організатори перевороту підозрюються у змові з метою насильницької зміни конституційного ладу та захоплення держвлади. І скоро вони постануть перед судом. Вони відповідатимуть за свій злочин, який не має терміну давності. Зрадники Україні не потрібні, ворогу для росіян вони тимчасовий баласт, а для нас вони вороги народу. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал блогера Зумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.